Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Бойова нічия, рівненський Кардинал та Львівська Енергія розходяться миром. Важка була гра і в кінці гри могли навіть програти. Після 6 виїзних поєдинків баскетболісти Сузір'я провели перші у сезоні домашні матчі. Всі дівчата сьогодні старалися, показали хороший результат. Я задоволена сьогоднішньою грою на всі 100%. Понад 100 юних шахістів зібрав у Рівному турнір до Дня Святого Миколая. Всі учасники змагання отримують подарунок – шоколадний Дід Мороз. Про це не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» подарував своїм вболівальникам черговий захоплюючий матч. У гості до рівнян приїхав багаторазовий чемпіон країни, чинний володар Кубка «Львівська Енергія». Матч, згідно з календарем, мав відбутися у суботу. Втім, його через змагання з танців перенесли на понеділок. На переконання тренерського штабу «Кардинала» це негативно вплинуло не лише на глядацьку відвідуваність, але й на підготовку команди. Цей бал мера перебив нам всю підготовку до гри, тому що ми вже 3 дні не тренувалися, а після цього балу самі бачили, який зал. Ну, тобто не зал, а мусорник, скользкий. Тобто це навіть не так, може, і енергії було непривичною, але і нам теж, що якби мали б мати якусь перевагу свого поля, то пол підлога грязна. Ну, тобто це я там не звинувачую, там, то тут помий його, але бо просто було дійсно важко було прибрати після того балу. Сьогодні рано я от перший приїхав, то тут його там прибрали, то таке було в тому залі, що робилося. Розпочався матч між «Кардиналом» та «Енергією» за незначної переваги гостей. Голкіпер рівнян по черзі відбиває потужні удари Євгена Рогачова, Дмитра Бондаря та Тараса Кузя. Потрохи рівняни приходять до тями і теж починають турбувати захист львів'ян. Супермомент відкрити рахунок у зустрічі на 18-й хвилині не реалізує Юрій Когут. Він з кількох метрів не влучає у незахищені ворота. Але через хвилину рівняни таки досягають бажаного. Андрій Чернієнко проходить правим флангом і віддає чудовий пас на Сергія Піддубного, який забиває свій вже 7-й гол у чемпіонаті, а відтак виходить у лідери гонки бомбардирів в екстралізі. До перерви рівняни мають ще 2 шанси відзначитися, але спочатку вдало грає голкіпер «Енергії» Володимир Кардаш, а потім Чернієнко не влучає у рамку воріт. «Кардинал», в принципе, ну, как бы у него есть вот поставленная своя игра, и они ее придерживаются. В принципе, у них вот как бы схема игры одна и та же. Вот, поэтому мы, как, ну, так скажем, ничего нового мы не увидели. -то. Те же передачи, забросы на столба, где цепляются у них мощные игроки. Вот. І витягують, стараються десь в стіночку зіграти або заброс. У другому таймі «Енергія» грає першим номером, «Кардинал» діє на контратаках. Гості створюють момент за моментом біля воріт Віталія Денюшкіна. Втім, наш голкіпер демонструє 2 реакції. Звітний поєдинок рівнян та львів'ян, як і їх протистояння у Львові, проходить у жорсткій боротьбі. Спочатку вдаряється головою об підлогу і вибуває з гри енергетик Тарас Кузь. На 32-й хвилині жорстке зіткнення між воротарем «Енергії» та нашим Михайлом Волянюком. Володимиру Кардашу жовтка картка, Волянюка забирає швидка допомога. Волянюка повезли в лікарню, зараз тобі ж так думаю, що головне, щоб там є щось, він там у нього з легкими. Головне, щоб там з ним було все нормально. Футбол футболом. Йому в голову там, йому в голову, там я бачив така вмятина в голові і в легені десь там, що він там плюється кров'ю. Да, это совпадение просто. Никто ж друг друга не бьет специально. Так получается, наверное. Ну, что мы столкнулись головами, что он хотел специально его там ударить. Или... В «Енергії» игроки есть там низка гравців, які грають так жорстко. Що... Але даже, можна сказати, підло. Є серед них люди, що десь там стараються там локтем вдарити. Ну, це футбол, до цього треба бути готовим. Я ж говорю, що. Просто що в нас такі там є теж гренадьори, як Волянюк, що треба було йому десь там комусь локтями засунути десь там в грудини, чи там. Ну я так говорю відносно, що десь жорстче було грати. Ну, але бачите, то і гра. За 3 хвилини до завершення гри Олександр Косенко випускає на майданчик 5-го польового гравця. Тиск енергії посилюється. Денюшкін крутиться, як білка у колесі. Ось у цьому епізоді судді пропускають очевидне порушення проти Павла Дармовіса. Наступна атака і Євген Рогачов таки зрівнює рахунок. Ми спеціально якби віддали ініціативу енергії, щоб зіграти на контратаках. Я вважаю, що вони там якісь такі на пів моменту щось там створювали, моментів в них не було.
Тобто вижми би ми якийсь один момент цих. Тоді вже було б по-другому. А так десь не дограли. Я б навіть не сказав би, що там не зібрано гралися. Такі навіть на п'ятого оборонялися. Але ну, таке буває, бачите, що десь там з-під ноги залітає. Перед цим. Так мало видно бути, тому що перед цим Павленко, він, мабуть, голів там більше п'яти, не що йому на дальню видавали, і він не міг його попасти, м'яч між ногами в нього пролітав. Протягом заключних двох хвилин гості продовжують грати з п'ятим і навіть забувають гол, але судді його не зараховують, оскільки удар Денис Овсянніков завдав після сирени. Отож, бойова нічия 1-1. Важка була гра, і в кінці гри могли навіть програти. Простив нас їхній гравець. Ну, сама гра була цікава, я думаю, для болівників така напружена. Для нас теж цікаво і напружено. Счет, як говориться, на табло 1-1. Ми хотіли виграти, їхали за победою, не вийшло. Опять же, где-то моменты свои не реализовали. Где-то, чтобы почувствовать уверенность, надо, особенно в гостях, когда играешь, где-то надо чуть, это может поответственней к моментам. Не поответственней, так скажем, бережней, наверное, относиться. Матчем проти «Енергії» «Кардинал» завершить 2013 рік. Наступні зустрічі рівняни проведуть 9 та 11 січня у себе на майданчику проти харківського «Локомотива». Нового року ще будемо тренуватися, але на сам новий рік там, кому треба подати, щоб ну, вони приїжджають. Десь сутки днів, 3-4 дня буде відпочивати, будемо, потім зберемося і будемо готуватися до ігор з «Локомотивом». Я думаю, якраз може, зараз якраз буде пауза і нам нашим гравцям буде усвідомлюватися легше, кастромовне. Вони вже десь якусь форму набрали, зараз віддихнуть. Тим часом у столиці відбулося жеребкування 1/8 фіналу Кубка України з футзалу. Незважаючи на те, що в жеребкуванні брало участь одразу 9 колективів з першої ліги, а також аматорських чемпіонатів, до рівненського «Кардинала» фортуна була не надто прихильною. Вже на першій стадії рівняни отримали собі у суперники віце-чемпіона екстраліги Івано-Франківський «Ураган». Причому єдиний матч 19 січня команди проведуть в Івано-Франківську. Нагадаємо, торік у Кубку України з жеребом «Кардиналу» теж не пощастило. Тоді в 1/8 фіналу нашій команді випав харківський «Локомотив», якого підопічні Сергія Піддубного пройти не змогли. Здобули нічию у черговому турі і баскетболістки рівненського «Суззір'я». Наші дівчата у дебютних домашніх матчах нового чемпіонату обмінялися перемогами з лідером групи А першої ліги баскетбольним клубом «Франківськ». У суботній грі гості перемогли досить переконливо – 97-75. Вирішальною у цій зустрічі стала четверта чверть. Той рахунок 20, якби, на мою думку, це зовсім не по грі, а за рахунок того, що в четвертій четверті, звичайно, дівчата з Франківська забили все. Просто все, що можна було. А ми, навпаки, вже на втомі не змогли навіть в легких ситуаціях забити. Повторний поєдинок вийшов більш напруженим. З перших хвилин молоді баскетболістки «Сузір'я» відірвалися у рахунку. Десь більше, напевно, на мою думку, програв Франківськ. Стільки не забить, скільки вони не забили. Вони на початку гри вийшли десь вже впевненими, що вони виграють після вчорашнього. Тим більше, що у нас сьогодні не було в команді Ганни Єремичук, і вони були десь більш впевнені. І так як вони почали гру, вони дали привід дівчатам повірити в себе більше, ніж, напевно, вчора я хотів, щоб вони повірили. І саме за счет того, що вони не забили з першої половини таку велику кількість очок з-під кошика, ми майже всю гру вигравали. Наприкінці зустрічі сталося те, чого у баскетболі побачиш не часто. Франківськ, який привіз до рівного 5 гравців, залишився у меншості. Одна з баскетболісток через перебір фолів сіла на лаву запасних. Важко грати в 4, ви правильно говорите, ну, тому що які б не були там сили, як би не були ми підготовлені, все рівно в 4 було дуже важко. Я не можу дорікнути своїй команді, тому що вони старалися, а то, що ми приїхали в 5, тому що в нас зараз, як то кажуть, фінансування призупинилося клубу, і ми просто не мали навіть можливості взяти 6 ігрока. Коли трапилася ситуація з 5 фолом,
і коли залишилось 4, то вже вони в себе, спочатку вони, звісно, дернулися в плані, вони не вміють грати 4. Вони думали, що це все вони виграли, а вийшло, що воно все навпаки. Це ще більше відповідальності. Це ж перший раз таки в житті у них така ситуація склалася. Вони думали, що це вже все перемога їх 4. А воно все набагато важче, тому що до такого треба готуватися, треба пояснювати, а то у нас такої ситуації не було ігри. Але вже в кінці все-таки та віра в ту, що всю гру вигравали і не віддамо, і цих важливих 2-3 очкових, яких забила Віка Коваль і Яна Голобош, дало нам перемогти гру. Таким чином Франків зазнав першої поразки у чемпіонаті – 81-89. Щодо рівнянок, то для них ця перемога стала четвертою у 8 матчах. Наші суперники були набагато старшими за нас, і вони є набагато краще грають, можна сказати. Але всі дівчата сьогодні старалися, показали хороший результат. Я задоволена сьогоднішньою грою на всі 100%. Хочеться привітати команду з Рівного, Сузір'я, з перемогою сьогоднішньою. Дійсно, дівчата сьогодні заслужили цю перемогу. Вони старалися. Десь було важко їм вчора, тому що Франківськ більш досвідченіша команда, старша команда. Всі вже поіграли в командах вищої ліги, дівчата з Франківська. Сузір'я вчора теж боролося, але сьогодні вони от свою лінію гнули, як то кажуть, заслужено перемогли. У нас же все-таки команда дитяча, і тут всі вихованки нашого рівненського «Оздюшор». І нам важко утримати старших дівчат, які вже закінчують університети. Ми більш молодіжна команда, тому у нас кожен рік проходить омолодження, і стартова п'ятірка, ви ж бачите, в стартовій п'ятірці виходять двоє дівчат 96-го, двоє 97-го року народження і одна 94-го. Тому ми в першій лігі сама молода команда по віковому. Тому я надіюся, що вони залишаться в баскетболі, будуть багато років і зможуть дійти до більшого рівня, дорослого рівня і будуть грати зовсім в інший баскетбол, в зовнішній, щоб було видно, що це дорослий баскетбол. Бо ми все-таки на емоціях граємо, ми більше дитяча команда, яка ще і грає емоціями. Таким чином на свята Сузір'я йде на третє місце серед 5 команд групи А. Завершальний тур першого кола рівнянки проведуть 18-19 січня. У ці дні підопічні Валерія Жартуна прийматимуть політехніку зі Львова. Змагаються у чемпіонаті України, щоправда, юнацькому і майбутні баскетболістки Сузір'я 1999 року народження. Черговий тур команда Рівненщина 99 проводила у себе на майданчику. Це у нас вже третій тур всеукраїнської баскетбольної ліги. І ми приймаємо команди Дніпропетровськ, Полтава, Миргород. І приїжджає також якби наші западного регіону, це Бар і Івано-Франківськ. Це, виходить, ігри якби стінка на стінку, 3-3 між собою. Я вважаю, самий наш важчий суперник – це Дніпропетровськ і Переяслав. Ми завтра будемо з ними грати, думаю, ми виграємо. Розпочали тур рівнянки з перемоги над представницями Полтави. Задача в спорті не тільки розвідувати чемпіонів, а й молодіж прибувати к этому. Давно трошки втраченому в наше время отношению к спорту. Условия зал, мячи есть, финансируют частично, частично нет. То есть, я думаю, это такие проблемы, как и у всех других юношеских команд. Далі були перемоги над командами Дніпропетровська та Миргорода, які дозволили нашій команді зберегти за собою першу сходинку. Попереду у рівнянок ще 3 тури на майданчиках суперників. 4 з 9 найкращих колективів вийдуть до фінальної частини змагань, під час якої розіграють медалі чемпіонату у цій віковій групі. Нагадаємо, в минулому сезоні підопічні В'ячеслава Ковалевського посіли 2 місце. У розпалі Кубок міського голови Рівного з футзалу лідер чемпіонату Рівного Славія впевно пробилася до чвертьфіналу. Команда Андрія Пашикова перемогла «Альянс» 2-0. Фрагменти цієї гри на ваших екранах. Чвертьфіналісти турніру зустрінуться між собою у суботу, а півфінали та фінал заплановані на неділю. Нагадаємо, відбувається Кубок міського голови Рівного з футзалу у спорткомплексі 4-ї спортшколи. Дитячий турнір шахів «Святий Миколай у кожну хату» вже в 15-те відбувся у Рівному у 18-й школі. Цього разу зібралося майже 100 юних шахістів з різних куточків краю. Владислав Хролець приїхав з села Ришуцьке. Розповідає, до змагань готувався дуже наполегливо. Кожного дня грав в шахи своєю сестрою. І на фізкультурі, кожну фізкультуру грав своєю однокласницею.
Змагання тривали 2 дні. Юні шахісти боролися у 3 вікових групах. У підсумку серед наймолодших перемогу здобули Сергій Іванчук з Костополя та Каріна Туленіна із Рівного. Ілона Туленіна стала першою у середній віковій категорії. Серед хлопців виграв дубенчанин Віталій Шаблій. Серед найстарших найкращими були рівнянин Андрій Дем'янюк та костопільчанка Діана Дука. Остання, розповідає, древньою грою захоплюється з 6 років. Є шахматний клуб «Сузір'я» і наш тренер Олександр Борисович. Ми його дуже любимо і як тренер він дуже хороший і навчає нас багато теорій, яка допомагає на практиці. Всі учасники змагання отримують подарунок – шоколадний Дід Мороз. А перші місця хлопці і дівчата отримують кубки, грамоти і заохочувальні призи. Також шахові функціонери розповіли про перспективи відкриття у Рівному шахового клубу, який має з'явитися по вулиці Корольова. 100% до кінця січня, а можливо і до кінця грудня, тому що там залишились взагалі дрібні моменти, там вже є все, стенди, все розставлено, навіть табличка там вже висить, що це вже буде відкрите скоро. Ми про це вже фактично третій рік робимо цей проект. Ми сподівалися, що ми запустимо цього року, але є суто фінансово-організаційні перешкоди, пов'язані з тим, що не до кінця казначейство пропускало всі кошти літом, і будівельники залишили невеликі недопрацювання в зв'язку з тим, що були недоплати. І фактично клуб вже готовий до того, вже меблі готові, шахівниці, стільці. Там вже на 90% все готово, але ще до кінця не постелений лінолеум, ще до кінця не відпрацьовані папери по закриттю будівельних форм. Традиційне свято легкої атлетики відбулося у Рівненській обласній спортивній школі. Найкращі тамтешні спортсмени отримали від Діда Мороза імені футболки, а Катерина Климюк ще й посвідчення майстра спорту. Для того, щоб отримати звання майстра спорту, можна виконати норматив або ж бути від 1-6 місця на чемпіонаті Європи. Звання майстра спорту Катерина Климюк отримала завдяки 4-му місцю, яке вона посіла на юніорському чемпіонаті Європи в естафеті 4x400 метрів. Втім, це був її не єдиний успіх у цьому сезоні. Виграла чемпіонат України дорослий в естафетному бізі, стала переможницею 4x400 метрів, це в складі нашої збірної команди області. Виграла юніорський чемпіонат України. Загалом тренери Оздюшор результатами своїх підопічних задоволені. Кажуть, і це незважаючи на складні умови для підготовки у Рівному. Коли я приїхав сюди в 1976 році, 70-ті, початок 80-х років, наша область займала завжди 20-23 місце збірна команда області в різних змаганнях, дорослих, там, юнаках. За останні років 20 для нас місце нижче 10-12, це вже не успіх. В минулому році в нас команда юніорів зайняла 6 місце. В цьому році школярів бувало 5 місце, найвище 5 місце. Кросмени наші займали 1-е місце, марафонці. Легка атлетика зараз на підйомі в нас. Основні негаразди, звичайно, це повністю відсутність умов для тренувань. Ті умови, де ми зараз тренуємося, Дуже важко готувати, дуже важко залучити дітей до занять спортом, тому що в таких умовах дуже важко, дуже непросто це робити. Нині в обласній спортшколі сплять і бачать, коли у Рівному відреконструюють стадіон «Авангард». Ми, напевно, лягаємо з цим і встаємо з цим з думкою про це. Якщо буде зроблений цей проєкт, якщо він буде втілений в життя, я думаю, що спорт нас отримає такий поштовх, якого не було до цього, тому що в таких умовах ми тільки бачили кіно, я вам скажу так, або десь за кордоном. У нас таких умов ніде немає, звичайно, не було і ніколи. Ми тільки надіємося на це. І на сам кінець невеличкий анонс на вихідні. У суботу в басейні ДСШ номер 2 відбудеться вже традиційний дитячий турнір з плавання на призи Анни Хлістунової. А в неділю у спорткомплексі ДСШ номер 4 о 16:00 розпочнеться фінал Кубка міського голови Рівного з футзалу. О 14:00 та 14:50 відповідно стартують півфінали. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. З Новим роком! Залишайтеся і в новому 2014-му разом з телеспортом. До побачення, до нових зустрічей!